Вітаю вас, друзі! Учора у росіян був день дуже поганих новин, і це навіть попри те, що вони атакували Україну орєшніком. До слова, про орєшнік я маю вам розповісти цікавий факт. Місце, звідки здійснювався пуск, це полігон Капустін-Яр. Так от, там є відповідний населений пункт Капустін-Яр, і він виглядає ось отак, наче по ньому самому прилітало неодноразово орєшніком або чимось іще. І ви не дивуйтеся, це росіяни просто так живуть. Ну а погані новини для росіян полягають у тому, що українці від удару орєшніка не налякалися. Європейці, не можна сказати, щоби теж дуже сильно були налякані, а американцям так взагалі плювати. Точніше, Трампу плювати. Тому що учора відбувся черговий і ще один акт приниження російського тіньового флоту. Сполучені Штати Америки затримали нафтовий танкер «Оліна» тіньового флоту Російської Федерації. Судно раніше мало назву «Міневра-М» та перебуває під санкціями Сполучених Штатів Америки через те, що воно транспортує російську нафту та нафтопродукти. Сам американський лідер вже не приховує, що він отримує задоволення від атак на російські танкери і буквально публічно із росіян насміхається. Вони намагалися бути там. Я маю на увазі, знаєте, у нас був російський, так би мовити, напівросійський. Я називаю його напівросійським кораблем, який ми захопили вчора, і Росія вирішила не захищати цей корабель від нас. Це великий крок. Це великий крок самоприниження росіян, і вони самі у цьому винні. У вас, напевно, виникає питання, чому це американський президент почав діяти проти російських інтересів? Відповідь дуже проста. Тому що він бачить, що Владимир Путін намагається його надурити, тому що йому набридли оці постійні розповіді росіян, що так, вони за мир, але і далі починається безкінечний список, і тому що він бачить, що Російська Федерація насправді слабка. Він бачить, ким є Путін. Ти паперовий тигр? Проте оцей паперовий тигр іще, на жаль, принесе багато біди нашому народові. І ми із вами не повинні розслаблятися, ми маємо зараз іще більше допомагати українському війську. Тим паче, що про це просять навіть самі росіяни. За вами гонялись FPV-хи. FPV-хи гонялись. Які ж? У нас FPV-хами занимается господин Стерненко. Стерненко. Вітаю вас, друзі! Вот нужно ему сказать, что мало FPV. Ему мало? Мало. Мне мало не показалось. Це цілком реально. Надо попросить Стерненко, чтобы он дал 92-й бригаде больше FPV. Треба бути активними громадянами своєї країни, друзі. Как это? Они же будут друг друга убивать. Нет, друга не будут их убивать. Мы будем ваших убивать. Ну, Черченко, Стерненко. дайте 92-й бригаде, пожалуйста, больше FPV. Слава Україні! Ми сьогодні прийняли нові запити від воїнів 92-ї окремої штурмової бригади. Маємо поставити їм дрони, дуже якісні, але нам бракує, на жаль, фінансування. І тому я закликаю вас задонатити на Русоріз негайно. Реквізити є в описі до цього відео. Ну і, звісно, кожна хороша, порядна людина зобов'язана зараз підписатися на мій канал. За останні дні Сполучені Штати Америки захопили вже кілька танкерів російського тіньового флоту, і це прекрасно. Росіяни усе, що можуть зробити зараз, це хіба що обурюватися. Действительно огорчительно, действительно хамство какое-то, все так и есть. Удар по репутации, по престижу, там, и внутри страны, по нашей власти, и на внешней арене. Бо насправді вони більше нічого й не можуть вдіяти. Їм наче з одного боку якось і треба відповідати, а й з іншого боку як? Конечно, надо отвечать, безусловно. А как? Вот очень простой вопрос. Хорошо, а как? Владимир Путін не може відповідати Дональду Трампу. Тому що, по-перше, не починати ж нову війну через захоплення танкерів. По-друге, страшно, бо тоді Трамп може почати ще більше тиснути на так звану Росію у питанні російсько-української війни, а вона зараз для Владимира Путіна це пріоритет. Та і що можна зрештою вдіяти? Ну, теоретично можна було би відправляти конвої із військовими кораблями на супровід танкерів тіньового флоту, але тоді це вже буде і не тіньовий флот, та і кораблів немає зайвих, які можна було би на такі заходи відправити. У Чорному морі російський флот взагалі боїться кудись виходити із бухти Новоросійська. Тож усе, що залишається, це терпеть. Если опять сглотнем, будет хуже. Ну, будет хуже, все. Это средневековье.
Але у ковтанні, як висловився російський пропагандист, росіяни примудрилися перевершити самі себе. Тому що вони ще й подякували Сполученим Штатам Америки. Ні, не захоплення танкера, а за те, що американці відпустили пару громадян Російської Федерації, які на одному із танкерів були. В ответ на наше обращение президент Соединенных Штатов Америки Дональд Трамп принял решение об освобождении 2 российских граждан из состава экипажа танкера «Маринера». Мы приветствуем данное решение и выражаем признательность руководству США. Оце, я розумію, дійсно потужна відповідь наддержави. Нескладно здогадатися, що буде далі, раз росіяни зараз отак поводяться. Будет такая медленная порка Российской Федерации. Американское доминирование Каколд, не куколд, каколд через А. Через українські та американські атаки на російські танкери тіньового флоту, а ще через українські удари по російській портовій інфраструктурі, яка використовується для експорту нафти, у росіян є дуже великі проблеми із експортом. Якщо говорити точніше, то експорт російської нафти зараз знаходиться мало не на історичному мінімумі. І це прекрасні новини для нас із вами і вкрай погані для російської економіки. Але усе ще попереду. Американський президент кличе до себе представників найбільших нафтових компаній світу для того, щоб поговорити із ними про експорт майбутньої венесуельської нафти, а також він хоче зниження цін на нафту на світовому ринку. Як зазначає Wall Street Journal, Трамп хоче знизити ціни на американську нафту із $59 за барель до 50. А це означає, що російська нафта впаде до рівня нижче $30 за барель. Зараз її продають в районі 34-35, і це просто чудові новини. Якщо усе це буде реалізовано, то ситуація із російською економікою перетвориться із тяжкої на катастрофічну. Ну давайте я вам откровенно скажу, что сегодня бюджет края он просто не тащит. У нас дефицит бюджета сумасшедший. Мы там говорим, что у нас все хорошо, там куча доходов. А дефицит-то сколько, посмотрите. На цьому погані новини для росіян не закінчуються, а тільки починаються. І йдуть вони із Ірана. У союзників так званої Росії, у режиму Аятол величезні проблеми. Країну охопили масові протести. Вони відбуваються у всіх великих містах, у тому числі у столиці, у Тегерані. Причиною протестів є диктатура, яку встановив режим Аятол, який постійно порушує права та свободи людини. Але приводом для протестів стало різке погіршення економічної ситуації. До прикладу, за $1 Сполучених Штатів Америки зараз треба віддати майже 1,5 мільйона реалів. Один невеликий страйк дуже швидко переріс у загальнонаціональні протести, котрі охопили вже майже усю країну. Відбуваються збройні сутички, вбивають представників режиму. Разом із тим до протестів долучилися і працівники найбільших державних підприємств. Ось на цьому відео, наприклад, бастують робітники газопереробного заводу, а в іранському місті Керманшах курди оголосили про створення штурмових загонів для боротьби із режимом Аятол. Місто є одним із ключових центрів іранських курдів, третьої за чисельністю етнічної групи в Ірані – близько 10 мільйонів людей. Західні медіа повідомляють, що Аятолла Хоменеї планує втекти до Москви. Я думаю, що цього разу режим впаде. Росіяни надзвичайно засмучені. В Иране снова ночь погромов и беспорядков. Вам это не напоминает начало сирийского сценария? Планує втручатися у ситуацію також і американський президент Трамп. Він підтримав протестувальників і погрожує аятолам. І я дав їм зрозуміти, що якщо вони почнуть вбивати людей, що вони зазвичай роблять під час своїх заворушень, а у них багато заворушень, якщо вони це зроблять, ми вдаримо їх дуже сильно. Що у даному випадку можуть зробити росіяни? Та практично нічого. Їм просто доведеться спостерігати, як падає режим іще одного їхнього союзника. А це ж тільки нещодавно Венесуела була, тепер Іран. Но это геополитическое потрясение, геополитическое поражение наше. Якщо режим Аятол впаде, а Іран стане прозахідним, то із нього знімуть санкції, зокрема в частині щодо продажу нафти. І тоді ціни на нафту у світі іще нижче зможуть опуститися. І для російської економіки це просто будуть смертельні новини. Я переконаний, що якщо Російська Федерація не зупиниться у війні проти України, то на неї чекатимуть іще більш криваві події, аніж зараз
зараз можна спостерігати у Ірані. Усе йде до того, що російська економіка у 2026 році стикнеться із надзвичайно великими труднощами. Итоги года, к сожалению, этого года я и наша фракция оцениваем как катастрофическое. Ситуация, особенно под конец года, катастрофическое падение производства. Война стоит дорого. Росіянам ця війна може обійтися ціною власної державності. Та ми з вами не повинні сподіватися тільки на це. Тому що Україна сьогодні є, Україна продовжує боротися завдяки українському війську. І наше військо потребує іще більшої допомоги. А за минулу добу наші воїни завдяки вам отримали іще 320 нових FPV. Дякую. Бажаємо найміцнішого і непохитного. Ми друга рота ударних безпілотних авіаційних комплексів Falcon Squad батальйону безпілотних систем 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Виражаємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за таку нову партію класних дронів. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Бажаємо здоров'я! Ми, взвод БПЛА спецпідрозділу «Кракен», висловлюємо подяку спільноті Стерненка і особисто самому Сергію Стерненка за надані 30 чудових оптурізів і катушок до них. З їхньою допомогою будемо бити русню ще рясніше. Ваші донати працюють, не сумнівайтесь в цьому. Донатьте на русоріз. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Від імені підрозділу Falcon Squad батальйону безпілотних систем 57-ї бригади хочемо подякувати спільноті Стерненка і особисто пану Сергію за чергову партію довгих крутецьких дронів. За допомогою цих дронів ми ріжемо логістику і ловимо окупантів там, де вони часто навіть не очікують того. Тому ще раз дякуємо. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! 2026 рік для росіян почався надзвичайно погано. Я сподіваюся, що ця тенденція буде зберігатися протягом усього року, але сподіватися недостатньо. Потрібно робити більше. Потрібно нам із вами і далі допомагати силам безпеки та оборони України.